Привіт, друзі! Вітаю вас на Daily English at Slahuski. Today is the 20th of May 2021. Сьогодні у нас 12 травня 2021 року, і ми продовжуємо з вами читати книжку відомого ірландського дитячого письменника Оуена Колфера «Artemis Fowl». Значить, це такий кримінальний роман для підлітків. В ньому йдеться про кримінального генія, вундеркінда, якого звуть Artemis Fowl, і йому 12 років. Значить, ми зупинилися на тому, що він з своїм дворецьким, якого так само звуть дворецький, Ботле, ось що вони зустрічаються з інформатором десь в якійсь придорожному кафе. Ось і інформатор приходить. І інформатор хоче видати себе за офіціанта, але Артеміс розуміє, що це не офіціант, а їхній інформатор, і викриває його. Отже, давайте читаємо далі. Інформатора звуть в'єтнамським іменем Win. Win's shoulders sagged. It is true. Amazing. Плечі оцього Win, апострофія вказує нам, чиї плечі, shoulders, плечі, sagged. Опустилися, обвисли. It is true. Це є правда. Amazing. Дивовижно. Як ти вгадав, дивовижно. Amazing. На що наш Артеміс йому каже? Hardly. Навряд чи. A ragged apron does not a way to make. Такий поношений, обдертий фартух не робить... Не зробить з тебе офіціанта. Waiter – це офіціант. Він взагалі, коли Артеміс це говорить, він звертається, це ніби така гра слів, бо є такий ідіоматичний вираз такий «a ragged colt may make a good horse», тобто що обшарпаний жеребець, поганий жеребець, з нього може вийти ще добрий кінь. А він тут змінює цю приказку і каже, що подертий фартух не зробить з тебе хорошого офіціанта. Ось, читаємо далі. Win said, pouring some mint tea into a tiny china cup. Win сів минулий час, неправильне дієслово. Його інфінітивна форма звучить як sit. Тобто цей win sat, минулий час, він присів, pouring, наливаючи, some mint tea, наливаючи м'ятний чай, сам це, трохи м'ятного чаю, не говориться скільки, into tiny china cup, в малесеньку, tiny, мацюпусеньку, china cup, фарфорове горнятко, філіжанку. Чайна – це тут фарфор китайський. Let me fill you in on the weapons status, continued Artemis. Дозволь мені, потім такий гарний вираз тут іде, fill you in on. Fill somebody in on означає когось проінформувати про щось. Ось. Взагалі, fill in – це заповнити. Когось заповнити про інформацію про щось. Когось проінформувати про щось. Ось він каже, дозволь мені проінформувати, fill in, fill you in, проінформувати тебе on, про the weapons status. Просто збройний статус, тобто яку ми зброю маємо на собі. Continued, продовжував Артеміс. Чи продовжив Артеміс. I am unarmed. Я є беззбройний. Armed – це озброєний. Unarmed – без зброї. But Butler here, my... Butler?
Але батле, тут бачимо цей батле, це дворецький взагалі означає, але тут бачимо батле, пишеться з великої літери, тобто це ім'я. Бо в англійській мові все, окрім мен, пишеться, ну, початок речення також, звичайно, з великої літери. Але це означає, що цього дворецького батла звуть також батла, дворецького, якого звуть дворецький. Ось він каже, і дворецький отут, мій дворецький, has, має. Третя особа однини, теперішній час від have, мати. Has, має. І зараз буде перелік зброї, яку я шукала в інтернеті, тому що я не експерт про зброю. Якщо ви краще знаєте, як це називається українською, кажіть. Ось. Has a six hour in his shoulder holster. Має ось такий от пістолет. Зіксала. Він читається німецькою, я так розумію, що він німецького походження. Зіксала. Може, я його нагору сюди поставлю. Ось, і приєднаю, щоб ви бачили, що це таке. Зіксала. Ось. In his shoulder holster. Shoulder – це у нас плече, а holster – це такий, як кишенька, кобура. Ось, зараз також маю вам картинку. Ось, може, я трошки зменшу. Shoulder holster, ось на цій картинці ви бачите. Зараз я його також приєднаю. Плечова кобура. Ось так от. Потім, що він ще, значить, він має цей пістолет під рукою в плечовій кобурі. Потім, що він ще має на собі? To strike throwing knives in his boots. Два. Shrike – це така пташка взагалі. Але я так розумію, що цей shrike – knife. До речі, knife у нас пишеться в однині з літерою F. Ось, в однині. А в множині ця F міняється на V. Це не тільки в цьому слові, так є багато слів, наприклад, leaf, листочок, такий на дереві, змінюється також. В однині F маємо, а в множині змінюється на V. Throwing knife, knives, значить, throw – це кидати, тобто ножі для кидання, а shrike – така пташечка, тобто я так розумію, що це досить малий такий ніж для кидання. Ось ще увага на вимову слова knife. Ми не вимовляємо літеру K. Ось я знайшла ось таку от фотографію цього throwing knife. Ось я його сюди поставлю, може, ще не виходить зменшити. Спробую. Ось так, зараз. Ось він. Strike throwing knife. Зараз спробую також це виділити вам. Це один, а у нас він має два, де in his boots, в його черевиках. Ось ми маємо. In his boots, в його черевиках. І читаємо далі. A derringer to shot up his sleeve. A derringer to shot, це також у нас такий пістолет. Ось він тут. Бачимо, в нього є два ствола. Тому, я думаю, він називається two-shot, двохстрільний. Ось, виділимо також його. A derringer two-shot. Ось він, up his sleeve. Тобто, в рукаві, вгорі, десь up, вгорі його рукава. Потім читаємо наступну зброю. Це у нас є carrot wire in his watch. Carrot wire – це удавка. Ось. In his watch – в його ручному годиннику. Watch. Так, і далі. And three – stun grenades. І три – stun grenade – це така шокова граната,
електрошокова граната. Він таких має три. Concealed, заховані in various pockets, в різних кишенях, по різним кишеням. Anything else, Butler? Щось ще, Butler? The cash, sir. Оцей cash, це маю я для вас також фотографію. Це, так як я зрозуміла, щось типу булави. Загальна назва – це club. Ось це як булава, як якийсь кийок, палиця. А оцей от кош – це ніби як один з підвидів. Він ще іншими словами називається blackjack. Ось. І той каже, значить, продовжує, oh yes, отак, a good old ball-bearing cosh stuffed down his shirt. Добра стара, ball-bearing, це значить, ball – це ну, такий як м'ячик, bearing – несуча, що має м'ячик, значить, на кінці, ось таку бульбашку на кінці, оця булава або... кийок такий, stuffed, засунутий, down his shirt, в його сорочку. Stuffed down his shirt, засунути в його сорочку. Тобто там ще таку він має, такий кийок. Wynne brought the cup trembling to his lips. Wynne brought, це минулий час у нас від, неправильне дієслово, bring. Приносити, підносити. Не той колір. Bring, brought. Bring, приносити. Brought, приніс, підніс. Значить, Wynne підніс the cup, горнятко, філіжанку, trembling to his lips. Тремтячи до, значить, його рука тремтить, і філіжанка тремтить. Trembling to his lips, до його губів. Don't be alarmed, Mr. Schwann, smiled Artemis. Don't be alarmed. Роби не бути алармованим, схвильованим. Тобто не хвилюйся, Mr. Schwann. Smiled, посміхнувся Artemis. The weapons will not be used on you. Ця зброя, weapons, ця зброя, збірне поняття, will not be used, майбутній час, не будуть використані on you, на тобі, щодо тебе. Ось. Бачите, така сьогодні цікава лекція, в якій багато зброї. Ось, і знову ж таки, якщо ви знаєте кращі назви українські цієї зброї, можете написати їх в коментарях. Ось. Ну що ж, добре, я вам бажаю гарного дня і до завтра. Па-па!